Аграрний сектор національної економіки продовжує бути ключовим у зовнішньоекономічних відносинах України із закордонними партнерами. На сьогодні завдяки цій галузі до бюджету надходить близько 40% валютних коштів. Сільське господарство, харчова переробна промисловість – це той напрямок, який на протязі останніх, як мінімум, 5-10 років стоїть в основі економіки України. Найбільших надходження до державного бюджету. У цьому успіху не останню сходинку займає і Закарпаття. У нашому краї чималий відсоток громадян займаються фермерською діяльністю. Фермери відзначають, наскільки важлива стабільність всередині країни для розвитку цього бізнесу. Розвиток бізнесу дуже залежить від багатьох факторів. Від стабільності гривні, наприклад, від стабільності ситуації в державі, кишені покупців, так що надіємося, що йде до покращення. Держава на цей рік передбачила для підтримки аграрного сектору згідно із держбюджетом в межах 4,5 мільярдів гривень, на противагу минулорічним 500 мільйонам. Наразі Україна в лідерах експортерів соняшникової олії, курятини, а Закарпаття на передових позиціях у розвитку садівництва. Розвиток зовнішньоекономічних зв'язків України із найближчими європейськими сусідами відзначають і закордонні партнери. Зокрема, присутні на бізнес-зустрічі представники Чехії, Угорщини та Словаччини. Зотто Олександровичем ми працюємо разом вже років 8 в часів створення Угорсько-Української торгово-промислової палати. І для нас є занадто важливим питанням то, щоб ці контакти далі розвивалися. Ваша робота, ваші контакти і ваш бізнес – це підстава нашого перше розвитку, але і безпеки. Це створює певне пов'язання і показує силу нашої центрально-європейської ідентики і співпраці. Упродовж поточного року торгово-промислова палата проведе такі ж зустрічі, темами для яких будуть лісова та деревообробна, легка, машинобудівна галузі і туризм.